Зіштовхнулися та зачепили зупинку. На четвертій станції Великого Фонтану сталося ДТП за участю 4 машин. Водій БМВ на великій швидкості влетів у Ауді, після чого обидва автомобілі відкинуло на трамвайну зупинку. За інерцією ще два авто, що намагалися уникнути зіткнення, пошкоджено. За словами очевидців події, постраждали дві літні жінки, які чекали на трамвай. Їх обох забрала швидка. Також, за деякими даними, чекали на транспорт ще декілька людей. Їх теж зачепили уламки від розбитої вщент зупинки. С моей точки зрения, стоял на светофоре, на красном свету, в среднем ряду. Управлял БМВ и третьим. Буквально как припарковался, остановился, прошло секунд 5-6, не смотрел в зеркала, почувствовал сильный удар в левую часть автомобиля. И увидел, как БМВ-седан вначале от меня отлетел, ушел, получается, в остановку. И от остановки, я так понимаю, он срикошетил в Audi Q3 красного цвета. Ну, в принципе, человек вообще не тормозил, не останавливался. Ну, просто он тормозил об меня и то, что он видел впереди. Ну, не знаю. Из того, что вышли, посмотрели, у него на боковом сиденье коньячок лежит, он вида трезвого, скажем так, не вызывает. У результаті аварії постраждав і її винуватець. Водія БМВ з травмою голови забрала швидка. Відомо, що в автомобілі перебував пасажир, який після зіткнення покинув місце події. Причини аварії встановлюють правоохоронці, а комунальники вже прибирають зруйновану зупинку. Через це тимчасово було зупинено трамвайний рух.